Столична міліція просить киян допомогти встановити особу злочинця. Чоловік, якого шукають правоохоронці, зажив слави ввічливого грабіжника. Після кожного пограбування банку він лишає касиркам цукерки. Востаннє ввічливого грабіжника бачили посеред білого дня ось у цьому банку, у самому центрі столиці. Чоловік, зовні схожий на звичайного клієнта, заходить то до одного кабінету, то до іншого. Перед касиркою невідомий знімає капелюх і направляє на жінку пістолет. Даний громадянин не ховав своє обличчя, він спокійно заходив до банку, діставав предмет, схожий на зброю, і під погрозою його застосування вже змушував працівників цієї установи віддавати гроші, які є в касі. Працівники фінустанови віддали грабіжнику 130 тисяч гривень, а потім натиснули тривожну кнопку. Служба охорони приїхала за 4 хвилини, але нападник вже зник. У нас інструктаж проходить наших всіх директорів відділень і сотрудників, що в першу чергу, якщо нападення вооружене, даємо гроші, натискаємо тривожну кнопку, не провоцируємо при цьому нападаючого. Щоб персоналу не було так гірко, після кожного пограбування чоловік лишає цукерки. За гарні манери невідомого вже охрестили ввічливим грабіжником. У двох випадках він залишав цукерки. Також наразі ми співпрацюємо з карним розшуком з інших регіонів, з іншими районами, для того, щоб вони переглянули інформацію. Можливо, ця особа вона причетна не до одного злочину. Кілька років тому у Борисполі міліція упіймала веселого грабіжника. Наставляючи на касирку пістолет, чоловік посміхався. Награбовані 6 тисяч гривень веселун спустив на солодке життя. Замовив сауну із випивкою та дівчатами. Потім загримів до в'язниці. Схожий фінал чекає і на цього грабіжника. Звичайно, якщо його таки упіймають.